І як я вже казала, сьогодні до нас завітали гості із братньої держави Польщі. Зустрічайте ансамбль польського пісні і танцю «Банданки». Керівник Беата Мачовек. Польща, місто Устрикидольні. Зустрічаємо бурхливими теплими оваціями. Thank you.
Rozpita się kiedy róża w ogrodzie, dajże mi go już na zawsze.
польський, польської спільноти Сергію Олексійовичу Квітковському. Прийміть, будь ласка, від нас подяку та сувенір на пам'ять про те, що ви були тут, у Білгороді-Дністровському, у Білгороді-Дністровській фортеці. Вручіть, будь ласка, подяку керівнику колективу. І бурними-бурними облесками дякуємо за участь у нашому концерті. Ми сподіваємося, що ми ще не один раз з вами зустрінемось. І дуже дякуємо за те, що ви сьогодні радували нас своїми чудовими піснями та танцями. Дякуємо дуже вам велике. Давайте ще раз поаплодуємо. Вам дуже сердечно дякуємо. My wam bardzo serdecznie dziękujemy. Jako zespół tańca Bandanki z Polski mogliśmy przyjechać do was. Mogliśmy zatańczyć. Mogliśmy pokazać najpiękniejsze w sercu każdego Polaka tańce i śpiewy. Dziękujemy. Dziękujemy wam. Dziękujemy Ukrainie. Beata poblagodarila za teplý prijom, za to, що ви так хорошо аплодировали. Приглашает вас польські Карпати. Дякую, ми обов'язково приймемо запрошення. І проводжаємо зі сцени також бурними облесками цей чудовий колектив з міста Устрики Дольне. Ну а у кожної нації